Привіт Привіт тим, тим, хто хто готує готує світ. світ! Ви на каналі Grovex Market. Це Аня, комерційний директор Grovex Market. Я Богдан, агроном. А зараз ми будемо розігрувати. Честь тисячі підписок. Ми сказали, що розігруємо конкурсом коментів Nerd to Start, Венцедор і Квадростім. Квадростім – це стимулятор росту, який допомагає зберігати схожість. Венцедор – це фунгіцидний протруювач, ціна, якість. Да, Nerd to Start – це комплекс макро-мікро елементів. Даруємо комплекс на протравку. От я копірую силочку. Чик. От я тепер її вставляю в спеціальний сервіс для розіграша. Зараз воно потягне наш відос. От. 613 переглядів, 117 лайків, 289 людей участвує у нас в розіграші. Ну що, Аня, давай барабан на дроп. Давай. Хорошо, жми. Так. На синю кнопочку. Погнали. Давай. Чик. Харнес, харнес. Боді, у вас на складі холодно, чому більшість літрової тари з жатіями? Покажіть для контенту змішування препаратів або їх послідовність. Дуже важливо, чекаю. Да, насправді це просто такий у нас Венцедор приїхав, він зжатий. І Нертус, да, все правильно, Харнес-Харнес написав, це із-за того, що температура на складі низька. От. Але температуру ми на складі підтримуємо не менше 5 градусів по Цельсію, да? А так як ці упаковки могли приїхати і фасуватися там при плюс 20-25, да? А потім на складі приїхали в плюс 5, вони дійсно могли зжатись, все правильно. Але це ніяким чином на якість товару не впливає. От. Так, хорошо. Що треба зробити, щоб Харнес-Харнес забрав свій комплекс на протравку, Ань? Потрібно залишити коментар під останнім відео. Кодове стоп, слово. Стоп, подожди. Але, стоп. Щоб знати, що за кодове слово, потрібно зв'язатися зі мною. Да. А як зв'язатися? Зателефонуйте за номером телефону, який вказаний у нас на сайті. Зв'яжіться з нашим менеджером. А він же ж є під відео, зараз покажу. От відео. Можна під відео. Да, якщо спуститься в коменти під відео, от, в смислі не коменти, а опис під відео. І от в кінці написаний під кожним відео на ютубі номер телефона. 097-043-0203. Дзвоните по цьому номеру, кажете: «Здрасте, я Харнес-Харнес, я виграв». Вам менеджер скаже, яке кодове слово, і треба від імені Харнес-Харнес під останнім відосом написати. І Аня тоді вам видасть подарунок ваш. Так, круто. Це вірно. Аня, що будемо в следующий раз розігрувати і коли? Що будемо розігрувати? Так. Да. Ну, приз буде, мабуть, трішки краще. Якийсь серйозний, так? Да? Так, да, серйозніший. На коли? На 5 тисяч будемо розігрувати? Можна на 5 тисяч. Що, якусь каністру Мастер Павера? Мастер Павера? Чи Стеларчика? Подумаю над цим питанням. Так, да, варіативність велика. У нас на складі дуже багато чого цікавого є, що можна розіграти. Слідуючий розіграш скільки? 5 тисяч будемо робити? Так. Отлично. Ну, ми, мабуть, його заанонсуємо трошки раніше, в слідуючий раз. Все, всім велике дякую за те, що стаєте частиною медійної складової Grovex Market. Кстати, напишіть, як вам такі живі відео. Да? Кстати, може ми підемо якийсь влог з Grovex Market запиляємо? Ну, типа, щоб всі побачили, кожен познайомився в очі зі своїм менеджером. Напишіть під відео, чи буде вам це цікаво. Так, да, будемо чекати ваших ідей. Велике вам дякую, що дивитесь відоси на Grovex Market, підписуєтесь на цей канал. Нагадую, що ці всі препарати можна придбати в національній онлайн-дистрибуції Grovex Market. У нас більше 10 тисяч клієнтів по всій Україні, ми працюємо будь-якими способами оплати доставки з ПДВ, без ПДВ, нова пошта, все як ви любите, все для вас. Велике дякую, що дивилися відео до кінця і хай прибуде з вами врожай. Клас.